Нові ліки для боротьби з коронавірусом в формі пігулок затвердили у Великій Британії. Розробники кажуть, вони досить ефективні, а головне – зручні для бідніших країн. Про переваги нового препарату та чому в Німеччині тепер говорять про пандемію невакцинованих. Наша наступна розповідь. Пігулки від коронавірусу. Вперше у світі затвердили пероральні ліки від ковіду. Першопрохідцем стала Велика Британія. Це молнупіравір – противірусний препарат, який розробили для лікування грипу. Вчені ж провели інші клінічні випробування і з'ясували, ці ліки приблизно вдвічі знижують ризик госпіталізації та смерті від COVID-19. Пігулки рекомендують приймати тим, у кого ослаблена імунна система, або тим, хто нещодавно перехворів на коронавірус. Препарат невибагливий до температури і довкілля, і його легше виготовляти, транспортувати і зберігати. А отже, ліки можуть використовувати бідніші країни. Пігулки уже закупили США, Австралія, Сингапур і Південна Корея. Попри те, що офіційно не затвердили їх використання. До кінця року компанія планує виготовити 10 мільйонів пігулок, а до 2022-го – вдвічі більше. У світі тим часом побільшало вакцин від ковіду. ВООЗ схвалила індійський препарат Коваксін для екстреного застосування. Його можна колоти лише повнолітнім особам. Дослідження показали, що препарат відповідає стандартам та ефективний більш як на 93%. А від штаму Дельта захищає на 65%. Як і коронавак, Коваксін створений на основі інактивованого вірусу. Його вводять двома дозами з інтервалом у 4 тижні. В Індії Коваксін колють уже з початку року. А нещодавно країна дозволила щеплювати ним дітей від 2 років. Вакцин у світі більшає, а охочих щеплюватися – ні. У Німеччині пандемія невакцинованих, каже тамтешній міністр охорони здоров'я Єнс Шпан. На тепер у країні повний курс імунізації пройшли 67% дорослого населення. Втім, на думку глави МОЗ, цього недостатньо, щоб стримати пандемію. Тому закликав вжити суворіших заходів для боротьби зі спалахом коронавірусу. Зокрема, щеплюватися, носити маски та дотримуватися дистанції. Глава МОЗ Німеччини розповідає, у деяких регіонах країни закінчуються місця у відділеннях інтенсивної терапії. За останню добу в Німеччині зафіксували понад 20 тисяч випадків захворювання. Майже 200 людей померли. Нині в країні діє надзвичайний стан у зв'язку з пандемією, а для невакцинованих запровадили обмеження. Або ви робите щеплення, щоб захистити себе та інших навколо вас, або ті, хто не вакциновані, але мають таку можливість, повинні знов обмежити свої контакти. Ми вжили перших заходів у південно-східній Баварії. Наприклад, тільки вакциновані люди або ті, хто одужав від COVID-19, зможуть потрапити в клуби, на дискотеки та в публічні місця. Крім того, ми знову запровадили масковий режим. Нині лідер за темпами вакцинації від коронавірусу – Арабські Емірати. Там повністю вакциновано 87% населення. Тоді як найгірші показники у Танзанії, де 2 дози отримали 1,5% жителів. Ольга Ковальчук, 5 канал.